Так, їдемо ми до сети. Міняти у нас шофер. Новий. Перший раз за рулем. Ну, як для першого разу взагалі класно. Трошки стрьомно. Їдемо по сети. О, туди на гору. Нам потрібно об'їжджати по колу. Йдемось далі, там зараз будуть класні пригоди по цій дорозі. Болото, великі груби, великі ями. Препятствие, мостик ми проїхали. Залишилось препятствие, берег. Що ж, болота нема. Берег є файний. Києва є файний. Всякі уклони, всякі горби. Це є мототрактор, ззаду не розширений поки що. Так що він може в будь-який момент брикнути на бік. Це би попало в косарку, було би класно взагалі. Косим трактором, мототрактором зубрик, 8 кінських сил, сильна косарка. Поки що працюємо класно. Оці калюки ми всі маємо завалити і знищити. Косили, все класно, все супер. Їдемо додому.